можна я ще одну цитату від Юрія Вітренка? Да, будь ласка. Про перелік незалежних компаній. Бо ви зараз красиво згадали про Shell, але оскільки наш ведучий про це згадав, це викликало таку бурхливу дискусію в соціальних мережах, в яку в тому числі включився виконуючий обов'язки міністра Юрій Вітренко, і він в тому числі сказав, хто вам цю маячню розповідає? Незалежні компанії з Росії – це Роснефть, Новатек, європейські компанії, які видобувають газ в Росії. Скажіть, будь ласка, ми будемо в Роснефті купувати? Чия це теза? Це цитата це, Юрія Вітренка. Це ваш виконуючий обов'язки міністра. Це незалежна компанія. Центральна азійська. От, єдина чи ще цитата. Якісь є? Ще там мені були достатньо. Переліку. Я би хотіла перестати читати це після Роснефті. Дивіться, послухайте. 100% державної російської компанії. Я не займаюся газом. Не займаюся газом останні, там, на щастя, 5 років, просто тому, що ми не купуємо російський газ. Але я, на моє невелике нещастя, займався цією газовою темою 20 років поспіль. Я вам просто коротко скажу, що коли ми тільки почали купувати газ, «Газпром», тому що газпромські газові генерали хотіли на цьому заробити свої гроші, на яких вони робили статки, вони вигадали. Це краще за мене розповість Леонід Данілович Кучма. Леонід Данілович Кучма і Віктор Степанович Чорномилін вигадали схему, згідно з якою Туркменія продає газ компанії російській «Ітера». Нібито. А ця російська компанія «Ітера» продає газ нам. За нібито нижчою ціною, а ми розраховуємося бартером, а не грішми. І на цьому всьому громоздилися статки газпромівського начальства. Тому що ви розумієте, що ми в результаті отримували російський газ, а Росія отримала туркменський газ, і кудись його перерозподіляла. Потім, коли виникнула ідея, що «Ітера» вже не може продавати нам газ, українське керівництво відмовлялося від російських послуг, в результаті серйозної колотнечі нам запропонували коктейль з центральноазійських газів за часи Ющенка. Туркменського, узбецького і казахського. Абсолютно було, навіщо нам коктейль? Без запаху. Без запаху. І щоб розбити цю оборудку, яка збагачувала одні клани і не збагачувала інші, Володимир Володимирович Путін і Юлія Володимирівна Тимошенко домовилися про пряму закупівлю газу з «Газпрому» за формулою, яка потім обговорювалася роками, тому що ця формула вибивала з ринку Фірташа, «Росукренерго». І ми до цього фактично повернулися, до цієї теми в часи Януковича, коли ми обміняли скидку з цієї формули на продовження базування Чорноморського флоту, що потім закінчилося анексією Криму. Ось коротка історія газопостачання. Оцієї халяви. Зараз нам фактично пропонують до цієї схеми, ну, по суті, пан Олексій, певною мірою повернутися. Тому що як тільки ми починаємо купувати газ у країн Центральної Азії, у Узбекистану, Казахстану і Туркменістану, ми відразу входимо в російські газові оборудки. Тому що, як ви правильно кажете, іншої труби у них немає. Вони весь час намагаються цього позбутися.